Вітаю вас в ефірі служби телевізійних новин. Міністри юстиції та внутрішніх справ країн-членів ЄС розглянуть питання запровадження безвізового режиму з Україною 10 червня. Про це повідомляє «Укрінформ» з посиланням на співробітника керівної інституції Європейського Союзу. Міністри юстиції та внутрішніх справ країн-членів ЄС обговорять питання скасування візового режиму для України, Грузії, Туреччини та Косова на засіданні Ради ЄС 10 червня в Люксембурзі. Але на 14 червня ще заплановані консультації на робочому технічному рівні з цього питання. Відтак, я не виключаю, що міністри у п'ятницю не дійдуть остаточної згоди. Але проблема тут не в Україні, розповів чиновник. Він підтвердив, що деякі країни ЄС хочуть відтермінувати надання безвізового режиму чотирьом країнам, які перебувають на різних стадіях відповідності визначених критеріїв для цього. Зокрема, Україна та Грузія вже повністю виконали свої зобов'язання за планами дій з візової лібералізації. Зазначимо, що деякі країни-члени ЄС хочуть синхронізувати рішення щодо українського безвізового режиму з іншими масштабнішими рішеннями, зокрема, про загальний механізм призупинення безвізу. З 11 січня 2016 року Державна міграційна служба України розпочала впровадження ID-карт замість паспортів старого зразка у вигляді книжок. До намірів міграційної служби входить така процедура, якщо відбувається зміна прізвища або необхідно змінити фотокартку, якщо виповнилося 25 чи 45 років. Діти, яким виповнилося 16, теж вже отримають ID-карту, а не паспорт-книжечку, як раніше. Інакша ситуація, якщо паспорт загублено. По утере пока не будет, потому что действительно может быть негативная ситуация, что все будут на память, как советские паспорта себе оставлять паспорта книжечки граждан Украины и получать второй документ. Державна міграційна служба інформує також, що біометричний закордонний паспорт можна зробити і тим дітям, яким ще не виповнилося 12 років. С 12 лет у ребенка берутся с согласия родителей отпечатки пальцев, то есть это полноценный взрослый биометрический паспорт. Выдающийся, опять же, взрослый 10 лет, детский 4 года. Дети до 12 лет также могут получить биометрический паспорт. Единственное, что мы не берем отпечатки пальцев у детей, не достигших 12-летнего возраста, но в чип, который есть на паспорте, чем отличается от обычного, это носитель электронный на паспорте, так называемый чип, на который сохраняется информация. У взрослого человека там сохраняются отпечатки пальцев, фотография. У ребенка, не достигшего 12-летнего возраста, это будет тільки фотографія. Ця робота проводиться для підготовки до впровадження безвізового режиму. Якщо все-таки безвізовий режим буде введений, не буде такої необхідності, що взрослые можуть по біометричному паспорту проїхати безвізово. Діти ж вынуждены будуть оформляти візу. Ні, це не так. Ребенку точно так же треба оформляти загранпаспорт біометричний. Строки оформлення закордонних паспортів не змінилися. Є срочний порядка 7 днів і до 30 днів це в плановому без ускорення, без повищення госпошлінного режиму. З 4 квітня цього року міграційна служба України більше не має повноважень у питаннях постановки та зняття з обліку за місцем проживання. Тепер ними займаються місцеві ради. Есть положительные изменения. Например, не надо ехать по предыдущему месту регистрации, там сниматься. Например, человек был прописан в Чернигове, а хочет стать на регистрационный учет в Одессе. Не надо сниматься с регистрационного учета в Чернигове, а приходите только по последнему месту регистрации. К примеру, вы прописаны, зарегистрированы в Суворовском районе, становитесь на учет в Киевском. Вы едете сразу в Киевский район. Документи на нову прописку обробляються на момент звернення. Людина приходить з паспортом і одразу отримує всі необхідні відмітки стосовно її нового місця проживання. Там уже происходит обработка информации, которая человека не касается, то есть он уходит с полученным результатом. В отриманні свідоцтва про народження для дитини теж приємні зміни. На сьогоднішній день законодательством предоставляється без штрафа 3 місяці на регистрацию, то есть прописку, чтобы было понятно, новорожденного ребенка. Причем сделать это можно не только в ЦНАПе, но и получая свидетельство о рождении в ЗАГСе, всего лишь заполнив форму, с учетом того, что у ребеночка паспорта нет и отметку ему никуда не ставит. Форма номер один, як і раніше, отримується за місцем проживання. Олена Попель, Борис Мисливцев, «Факти». В ефірі «Факти». До інших тем.
Жителька Одеси заклала свої прикраси до ломбарду, але викупити їх назад грошей не мала. Щоб повернути своє золото, жінка вирішила розіграти театральну виставу. Вона найняла розбійників, щоб ті її пограбували та викрали все, що є в ломбарді. Але щось пішло не так. Подробиці в сюжеті. До поліції надійшло повідомлення, що жителька Суворівського району Одеси шукає злочинців-однодумців, щоб інсценувати розбійний напад на ломбард, де вона працює. Саме так жінка хотіла повернути золоті прикраси, які сама їх раніше заклала в ломбард. Але викупити власні речі грошей не було. В результаті зустрічі з заказчицею последняя розписала всі ролі, розписала, яка сума буде знаходитися в сейфі, ну і оговорила время завершення розбійного нападення. Але жінку одурили. Вона найняла не злочинців, а працівників Суворівського відділу поліції. Сама про це не підозрюючи. Жінка надала їм інструкції, намалювала схему приміщення ломбарду, розповіла, де знаходиться сейф та ключі від нього. За співзлочин пообіцяли віддати все, що вони зможуть зібрати з собою з ломбарду, а також 10 тисяч гривень за організацію злочину. За планом, все повинно було відбуватися пізно ввечері, коли жінка була на зміні. Вона попередила, що приміщення обладнане камерами відеоспостереження, тому все повинно відбуватися максимально правдоподібно з насиллям та зброєю. Розбійне нападіння було нами інсценіровано, і в дальнейшому при передачі часті грошей заказчиці остання була задержана. Правоохоронці інсценували напад та вкрали, дотримуючись плану, ювелірні вироби. Наступного дня жінку затримали, коли вона хотіла віддати винагороду псевдонападникам. Пізніше усі прикраси були описані та повернені власникам ломбарду, а на гроші суд наклав арешт. А жінці тепер загрожує до 15 років позбавлення волі. Євгенія Швіц, «Факти». 6 червня на вулиці Гайдара співробітники патрульної поліції зупинили автомобіль за порушення правил дорожнього руху, а саме відсутність державного номера. В ході перевірки документів водій помітно нервував і поводився агресивно. Стало зрозуміло, що чоловік п'яний. Тоді патрульні викликали на місце оперативників, які обшукали машину, де знайшли пакет з наркотиками, два пістолети, набої, балаклаву, ножі, газовий балончик, кілька телефонів та чоловічих барсеток. Водія доставили до відділення поліції. Правоохоронці з'ясовують подробиці справи. Також інспектори поліції спільно з співробітниками спецпідрозділу Головного управління Національної поліції в Одеській області затримали автомобіль, водій якого, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, грубо порушував правила дорожнього руху, тікаючи від переслідування. Сталося це минулої ночі на проспекті Добровольського. Кілька екіпажів намагалися зупинити порушника, який не реагував на вимогу про зупинку, повідомили в прес-службі поліції. Автомобіль ВАЗ-2101 був затриманий в селі Олександрівка Комінтернського району. Як з'ясувалося, водій не мав права керування транспортним засобом і знаходився в стані алкогольного сп'яніння – 1,4 проміли. В автомобілі було ще троє пасажирів, які так само були на підпитку. Всіх чотирьох затримали і доставили до відділення поліції для подальшого встановлення всіх обставин. Історії, коли доросла людина, знаходячись в неадекватному стані, виносить все цінне з власного дому та продає заради ще й однієї азартної гри, відомі. Це має назву «ігрова наркоманія». Сьогодні вона рівноцінна таким хворобам, як алкоголізм, зловживання курінням, прийняттям психотропних речовин. Як пояснюють лікарі та психологи, починається все найчастіше з дитинства. Якщо пригадати роки ще 30-річної давнини, саме цікаве для дітей того часу відбувалося не вдома та у школі, а на вулиці. Весь свій вільний час дітлахи проводили на подвір'ї, гралися у активні ігри. Батьки лише переймалися, аби нічого собі не пошкодили. Зараз все змінилося. Для більшості матерів спокійніше, якщо дитина знаходиться вдома, займається чимось спокійним. Збирати мозаїку весь час втомливо, а дивитися мультики або грати в комп'ютерні ігри значно цікавіше. І саме цю модель поведінки батьки самі нав'язують своїм дітям. Звичайна сімейна картина. Батько приходить з роботи і, аби відволіктися, робить що? Дивиться телевізор або грається у комп'ютері. А скажіть, ваш муж грає в ігри комп'ютерні? Ну, буває. Буває. А дітям ви будете розрішати своє? Постараємося, звісно, к мінімуму свести.
Дитина змалку вбирає цю модель поведінки і вже при досягненні півроку починає цікавитися монітором. Не секрет, що існують розвиваючі мультфільми для самих маленьких. Але багато хто забуває, що нормою для дитини другого року життя лише 15 хвилин екранного часу на добу, а для дитини 7 років – не більше 2 годин. С утра до вечера. Это ему родители разрешают? Да, разрешают. А вы как считаете, как бабушка, сколько надо этих мультиков? Сколько? Сколько тебе надо мультиков? Часов. Час утром, час днем, час вечером. Мультики смотрите уже? Ну, крайне редко. По сколько времени в день? Ну, не больше получаса, наверное. Может быть, час это максимум, то это редко, когда очень плохое настроение. Скажите еще такой вопрос. Вы в это время рядом с ребенком контролируете или конечно. Он может сам? Ну, иногда и сама, разумеется, потому что тоже свои какие-то есть. А включает сама она? Или... Нет, нет, слава богу, пока еще до этого не дошло, но я думаю, что в скором времени. Сколько ей лет? Ей 1 год и 7. Скажите, пожалуйста, вы как отец ребенку мультики показываете? Да, конечно. С какого возраста? Мы показывали где-то с года, с полугода. Вот. И по сколько времени? Ну, минут по 15 в день, 20. Вот. То есть мы не то чтобы показывали, мы вместе просматривали и рассказывали, там, что это дерево, это обезьяна, это человек. То есть объясняли какие-то события, которые происходят. То есть это не было... Ну, никогда не смотрел в одиночку. Мультики он смотрит с удовольствием. Между прочим, очень хорошо, потому что они сейчас на украинском языке. Так что у него сразу уже и учит он украинский язык. И он понимает все вот по-украински получается. Угу. То есть это как раз неплохо. Но он смотрит хорошие вот эти пиксели, этот канал. Там такие хорошие развлекательные. Маша и Медведь ему нравятся. Да, Костенька? Скажи, какой мультик тебе нравится? Надо дети мультик. Так, Костик, повернись. Не прячься. Костя, скажи тете, какой... Надо дети мультика. Перевищення цих норм погано впливає як на зір дитини, так і на психоемоційний стан в цілому. Іграють, і в комп'ютер грають, і в планшет грають, і по телефону грають. Ну, мене це, я не одобряю цього всього. Що вони більше бувають, менше бувають на свіжому повітрі, а більше приділяють увагу комп'ютеру. Щодо комп'ютерних ігор, знайомство з ними краще відкласти якомога далі. Та як ви відноситесь до того, що багато діти садикового віку грають в ігри комп'ютерні? Погано. Чому? Тому що треба більше бути на свіжому повітрі, а не сидіти за комп'ютером. На жаль, не всім батькам відома інформація про те, що комп'ютерні ігри бувають різні. Ігри різні бувають. Якщо це шахмати, або го, або, наприклад, морський бой, це одні ігри. А якщо це ігри, які все зав'язано на автоматизмі дій, пальців і зрення, то для мене це не є ігра, полезна взагалі для дитини, ну, і для людського, в принципі, в частності. Під час гри, де головний персонаж рухається на великій швидкості, або б'ється, чи стріляє, в організмі дитини починає виділятися адреналін. Після такої гри батьки помічають, що діти виглядають збудженими. Адреналін можна компенсувати тільки фізичними навантаженнями, спортом, прогулянками на свіжому повітрі. На прогулянки та спілкування з власними дітьми на всім батькам вистачає сил та бажання. Тому, щоб не заражалися глупостями, а йшли послідовно за якими-то... благими намереннями там, старших, взрослих, потім і взрослих, щоб показувати нечто більш увлекательне. Якщо все пустити на призволяще, згодом дитина, яка отримала безконтрольний доступ до інтернету, починає цікавитися онлайн-іграми за гроші, чи потрапляє до сайту з сексуальним контентом. Підлітків часто заманюють на сайти задля спілкування, а пізніше дитина може опинитися в тенетах не просто інтернет-маньяка, а й часто погоджується на реальні контакти, які можуть закінчитися фізичним насиллям. Ще одна загроза безконтрольної інтернет-присутності дітей – це вплив на їх неокріплу психіку. Через інтернет діти можуть потрапити під вплив людей, які займаються гіпнозом чи служать окультним товариствам. Такі знайомства можуть закінчитися навіть суїцидом. Батьки повинні постійно контролювати, який час проводять їх діти за гаджетами, перевіряти історію сайтів, які відвідувала їх дитина. Крім того, через велику кількість підпільних казино, букмекерських контор та ігрових автоматів, де обслуговують і неповнолітніх, треба також бути усвідомленим, де знаходяться їх діти. Україна завжди була готова надати дах над головою тим, хто потребував цього. На Одещині проживають більш ніж 130 тисяч політичних біженців з різних країн світу. Але куди б не закинула мінлива доля, дуже важливо пам'ятати про своє коріння, шанувати мову та традиції свого народу.
Як представлені звичаї та культура Афганістану, цієї загадкової країни в Одеському регіоні, дізнавалися наші кореспонденти. Діти переселенців з Афганістану вже давно вчаться в українських школах, знають українську мову і культуру, з великою увагою і повагою ставляться до українських національних і державних свят. Але при цьому виходці з Афганістану дбають про те, як їх дітям не забути мови пушту і дарі, вміти танцювати афганські танці та мати почуття любові і гордості за свою першу батьківщину – Афганістан. Саме тому в Одесі вже 8 років працює недільна афганська школа. Наша школа організована. Національне культурне об'єднання «Афганська община» своїми силами. Кожної суботи воскресіння 3 години займаємося, обучаємо пушту, дарі і релігіозні обичаї, культуру Афганістану. У недільній школі існує 6 класів, починаючи з підготовчого. Наприкінці останнього, 6 класу, діти продовжують здобувати освіту в українських загальноосвітніх школах. При цьому труднощів адаптації не спостерігається. У них трудностей нет, потому что большинство из них, они здесь родились, и они уже как привыкли к Украине, к Одессе, и они очень легко и свободно здесь занимаются и учатся дальше. Міська влада не залишає поза увагою культурно-національні товариства. А також особливої поваги заслуговують ті, хто вкладають свої сили, знання та вміння у виховання підростаючого покоління. Важливо, що таке інтернаціональне виховання базується на засадах миру та взаєморозуміння. Мені дуже щиро хочеться привітати всіх маленьких діточок, які навчаються в недільній школі. Звичайно, хочеться побажати їм подальших успіхів. Хочеться побажати всім нам миру, злагоди на нашій землі. Адже всі ми прекрасно знаємо, скільки пережили члени афганського товариства, поки вони знайшли свою другу батьківщину на теренах нашої Одещини. Неповторне розмаїття кольорів національного одягу афганських дітей та дорослих, їх народна музика та пісні – все манить і зачаровує, викликає бажання поринутися глибше в культурний світ цієї чарівної країни. Афганці – спільнота, представники якої – одні з найбільш згуртованих в Одесі. Тут вони знайшли свою другу рідну землю ще з 70-80-х років минулого століття і вважають місто та одеситів дуже щирими та гостинними. Та сьогодні називають Україну своєю другою батьківщиною. Марія Сушко, Андрій Волков, «Факти». Чи поєднується досвід минулого з потребами майбутнього? Наскільки важливо для молоді спілкуватися зі старшим поколінням та переймати їх власний життєвий досвід? На ці та інші питання знаходила відповіді наша знімальна група на зустрічі заслуженого економіста України зі студентами закладу, в якому він колись навчався. Валентин Симоненко – випускник архітектурної академії, яку він закінчив ще 54 роки тому. За ці роки він встиг отримати звання доктора економічних наук, попрацювати в політиці, зайняти посаду голови наглядової ради академії. За його плечима – чималий досвід досягнення професійних вершин. Тепер він ділиться ним з молодим поколінням. Не можна щось зробити реальне, весоме, якщо ми не всі свої зусилля не будемо основывать, не будем, как говорится, предпринимать на фундаменте или на тех процессах, которые происходят у нас в стране. І все це заради того, щоб сучасна молодь на прикладі досягнень та помилок старших робила правильні висновки щодо розвитку країни. Мені дійсно дуже подобалося, я отримала масу нужної для мене інформації, особливо тому, що я вже є випускником і действительно важно знать, что происходит в стране, особенно человека, который непосредственно как бы задействован в этой структуре. Студенти зізнаються, такі зустрічі дійсно важливі для них. Кожен може підкреслити для себе щось корисне. Я була рада пообщатися з людьми, які закінчили цю академію багато років назад. Тобто у них є опыт, і я була рада, що вони поділилися їм своїм опытом і пожеланнями. Це огромна передача опыта, огромная. Эти люди могут рассказать нам о своем длинном жизненном пути. Такі зустрічі стають для сучасної молоді поштовхом для роздумів щодо планування власного життя та допомагають вирішити, що саме вони можуть зробити заради розвитку України. Євгенія Швіц, Роман Прийомов, «Факти». Продовжуємо випуск. Гості міста зможуть заощадити до 30% своїх грошей. В Одесі готують новий проект «Карта гостя». Вона дає можливість туристу купувати через інтернет квитки в музеї, зоопарк, отримати знижки у готелях та ресторанах.
Для фінансування проекту вже знайдено інвестора, який готовий встановити в музеях Одеси спеціальні зчитувальні пристрої для карток – валідатори. Прибуток від проекту буде розподілятися між містом та інвестором. Крім того, в Одесі з'являться таблички з QR-кодами на будівлях та інших об'єктах показу. А інтернет-користувачі зможуть зануритися у віртуальні 3D-тури та екскурсійні маршрути Одесою. Це вся інформація на цю годину. Я нагадаю, що в ефірі для вас працювала команда Служби телевізійних новин. Всього вам доброго!